Музей тифлотехніки у Львові, що розташований у спеціалізованій бібліотеці для осіб з порушенням зору, зараз переживає непрості часи через брак фінансування обласної організації УТОС. Тут зібрані експонати, що показують історію розвитку технологій, які свого часу робили життя таких людей більш незалежним та комфортним. Коли ми її відкриваємо і читаємо 1839 рік, да? Це спеціальна книга, вона вже тоді була видана для незрячих людей. І от як цікаво, що можна було тоді оприділити і вивчити, що це намальовано. Просто ручкою водили, да? Незрячі, але просто яке, як воно все зроблено, кожний листочок, от він доповнюючи, зберігався, да? Щоб картинка була жива і нею можна було користуватися. Серед експонатів також спеціальні брайлівські годинники, приймачі, магнітофони та багато іншого. Є спеціальні машинки, да? Брайлівські. От ми бачимо, як вони цікаво, знаючи шрифт Брайля, можна друкувати. Ну це вже музейні речі, ясно. Тому що телефони, карти пам'яті, це вже все йде вище. Ну а це музей, тому ми стараємось зберегти і показати, як змінюється відношення до людей з вадами зору. А організувати таку особливу виставку вдалося завдяки членам організації та іншим небайдужим, які хотіли більше розповісти про життя людей з порушенням зору. Вже більше 20 років існує наш музей. Він дійсно організувався завдяки нашим читачам. Вони почали повірили в нашу ідею і почали приносити свої речі з дому. І ми накопичили досить цікаві раритетні. Тут у нас є речі. Музейники наш оцінюють нашу кімнату музею, кажуть, що ми рухаємося в правильному напрямі, і думаю, що ми будемо і надалі рости. Через проблеми з фінансуванням голова обласної організації УТОС вирішила організувати зустріч з представниками влади, щоб з'ясувати можливі варіанти вирішення цієї проблеми. Якщо до 2021 року і частину 2021 року ми фінансувалися за однією з програм з державного бюджету через фонд захисту осіб з інвалідністю, то другий рік ми не фінансуємося. На жаль, ми не фінансуємося ні з міського бюджету, ні з обласного бюджету. Коли зимою ти сидиш при 4 градусах, а то й нижче в кабінеті, ну зрозуміти, ні заходів, нічого ми робити в таких умовах практично не можемо. А люди потребують. Люди, тому що навіть просто спілкування – це вже є реабілітація для осіб з порушенням зору. Зрештою, вдалося напрацювати кілька варіантів, що можуть покращити стан речей. І, можливо, дозволити наступний рік виділити необхідні кошти для організації, що опікується людьми з порушенням зору. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів».